години в операційній. Лікарі із Запоріжжя та Києва пересаджують серце 50-річному чоловіку. Донором стала місцева жителька, у якої констатували смерть мозку. Директор Інституту серця Борис Тодуров розповідає, її родина надала офіційний дозвіл на посмертну трансплантацію. Людина, яка сьогодні отримала нове серце, це досить молода людина, 50+, чоловік. Це вроджена патологія, генетична патологія, яка не лікується жодними ліками і потребує тільки трансплантації на певному етапі свого розвитку. І він був вже вкрай важким і був в термінальній стадії серцевої недостатності. Якби сьогодні ми не зробили операцію, я думаю, що більше як 3-6 місяців він би не прожив. Зараз чоловік з новим серцем відновлюється після операції. Борис Тодуров каже, вже за кілька тижнів він повернеться до звичного життя. Стан хворого стабільний, серце йде, тиск гарний, без підтримки і поки що жодних ускладнень у нас не було. Проходять реабілітацію іще два пацієнти із Запоріжжя та Дніпропетровської області. Ним від посмертної донорки пересадили нирки, говорить завідувач відділення трансплантації та нефрології Євген Гайдаржі. Це хлопчик до 20 років, який страждав на гломерулонефрит з дитинства. Його розвинулася хронічна ниркова недостатність п'ятої стадії. Та була жіночка 59 років, у якій було видалена права нирка, а ліва нирка не виконувала нормально свої функції. Пацієнти зараз знаходяться у відділенні інтенсивної терапії, вони знаходяться в задовільному стані. За словами директора Запорізької обласної клінічної лікарні Ігоря Шишки, такий мультиорганний забір органів провели в медзакладі втретє. Неможливо зробити трансплантацію родинного серця. Це тільки трупна трансплантація. Тому майже 70% всіх трансплантацій сьогодні в Україні – це трупні трансплантації. Вони регулюються законом, який був прийнятий 4 роки тому, який передбачає всі протоколи констатації смерті мозку, дозволу родичів на забір органів і таке інше. За словами Бориса Тодурова, нині в Україні трансплантації органів очікують понад 500 людей. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.